екологічна трагедія, зроблена руками російських терористів, підірвана наша дамба, затоплена велика кількість на сьогодні селищ, руйнація станції Каховського, і всі працюють, можемо про це говорити окремо. То тим не менш, я хотів би в цей день все ж таки не забувати, що яку велику роль зробили ви і ваше суспільство, журналістське або медійники, якщо так можна, я або справедливо, так буде звучатиме, і яку роль ви зіграли і продовжуєте це робити в цій війні, говорячи правду, можливості її доносити, ризикуючи своїм життям. І безумовно, ми знаємо, 63 чи 64, мені здається, медійника загинуло на цій війні. Ми завжди вшановуємо їх пам'ять, вони в одному рядку з іншими героями, які зі зброєю в руках захищають нашу державу. Тому, безумовно, цей день дуже важливий, тому що ваша професія важлива, вона допомагає і отримувати зброю, і розказати всьому світові, що відбувається тут, неспровокована війна, як українці захищають свою державу. І тому хочу подякувати вам за вашу роботу і вашим колегам. Ну і святкових слів більш ніяких у мене не буде. Я думаю, ми тут з порозумінням відносимося до цього процесу. Але тим не менш, хотів би попросити вас продовжувати цю роботу. Напевно, і всіх ваших колег, і всіх тих, хто не тільки готують матеріал, а знімає, монтує, багато різних людей в вашій такої важливої професії. Буде День перемоги, потім будемо святкувати після Дня перемоги всі інші дні, я думаю, вони обов'язково прийдуть до нас. Ми готові, я готовий до розмови, будь ласка, до запитань. Я думаю, що головне запитання сьогодні – це Каховка. Ну, зараз почуємо, може, інші є запитання, будь ласка. Доброго дня, пане президенте, Марсен Мартинко, Інтерфакс України. Насправді, дійсно, запитання про Каховку, тому що ви ще в листопаді минулого року говорили, що замінована станція і можливий цей підрив. А у мене запитання, перш за все, чому, з вашої точки зору, саме зараз? Які будуть наслідки? Ви сьогодні проводили РНБО, ви говорили навіть 100% про наслідки військові, економічні, соціальні і екологічні. Так. І попутно ще одна, у нас ще одна катастрофа, така не така масштабна, але все ж таки вона була, це має на увазі, був підірваний аміакопровод ще вчора, наскільки я пам'ятаю. І це теж запитання пов'язане вже з тим самим зерновим коридором. Це той аміакопровод, про який постійно росіяни говорять, що їм він потрібен. Що з ним буде далі, яка судьба цього проєкту? Дякую. Інформація дійсно була від нашої розвідки. А від нашої розвідки ми потім ділилися цією інформацією з партнерами. І, в принципі, всі розуміли, що Російська Федерація разом з тими чи іншими колаборантами замінували дамбу ще минулого року. Така у нас була інформація. Без особливих якихось деталей, але, тим не менш, ми отримали цю інформацію. Безумовно, ти розумієш, якщо щось заміновано, особливо, якщо це заміновано ворогом, то ми точно цього не контролюємо. Тож, якщо це заміновано, може бути момент і буде вибух. І можуть бути відповідні наслідки. Гуманітарні, соціальні, економічні. І так воно і є, так воно відбувається. Дуже важливо, що заздалегідь ми розуміли такі ризики. Дуже важливо, що команди були на платформі, і ДСНСників, і місцеві команди також були підготовлені. Міністерство внутрішніх справ готувалося до відповідних речей. Так, і прем'єр розумів, що буде діятись. Тобто, ДНС він сьогодні проводив комісію, засідання комісії. Тобто, всі знають, що робити, але тим не менш, незважаючи на те, що ти знаєш, що робити, це не значить, що це не
Трагедія – це не серйозний виклик, виклик природний, суспільний, гуманітарний. Тобто ми розуміємо, куди бігти, але дуже складна ситуація. Ви знаєте, що там є відповідна пляма, з нею будуть боротися, так? А потім там нам зрозуміло, що буде затоплено від 35 до 80 населених пунктів. Ми розуміємо, що будуть великі проблеми, вони вже є, і тому ми готувалися щодо підвозу питної води. Будуть великі проблеми з питною водою, навіть там, де не затоплено. В цьому, в усьому регіоні, як в Дніпровському регіоні, Запорізькому і в Херсонському, а вже ж. Зрозуміло, що наслідки трагедії будуть зрозумілі десь за тиждень після того, як буде результат. Якщо чесно, простою мовою, коли піде вода, то будуть зрозуміло, що там залишилось і що буде далі. Паралельно всі команди працюють, всі на місці. З нашого боку ми зробили відповідні кроки щодо міжнародної спільноти. Ми підключаємо всіх на рівні голів держав, на рівні голів урядів. Не тільки йдеться про допомогу, а питання, перш за все, не про допомогу, а про те, щоб зафіксували. Тобто це велика різниця, до речі, між тим, що ви сказали про аміак і аміакопровод. Одна історія, коли у вас немає доказів підриву, і коли зрозуміло, що там йде війна, і там є сіра зона, і в сірій зоні реально могла спрацювати та чи інша зброя, відповідно, скоріш за все, артилерія. Так? І це одна історія, коли це наслідки війни. Так, війна Російська Федерація, але це наслідки війни. А тут ми розуміємо, що це тероризм, тобто вони заздалегідь замінували і зробили це власноруч. Тобто ми розуміємо, що це абсолютно інша класифікація. Відповідно, я попросив, багато сьогодні зробили і розмовляли з ЄС, і з НАТО, з ОБСЄ, і також скликаємо Раду безпеки у Організації Об'єднаних Націй. І також будемо звертатись до представників Міжнародного кримінального суду. На наш погляд, це відповідний злочин. Генеральна прокуратура вже зареєструвалася. Він буде з доказами. І класифікація сьогодні є сучасна класифікація, екоцид і так далі. Ми будемо працювати в цьому напрямку. Це дуже важливий момент, на який я хотів би, щоб міжнародна спільнота звернула увагу. І я буду концентрувати зараз наших всіх дипломатів на роботі саме з державами, які постійно займають посередницьку позицію, особливо так воно і є, особливо це ті держави, які завжди приділяють багато уваги екопитанням і ековикликам. І це саме зараз такий випадок. Дуже хочеться тут реакції від Латинської Америки, від Азії. Дуже хочеться почути цю реакцію. Я зі свого боку, ми максимально, як ми побудували таку дипломатичну інфраструктуру в нашому офісі разом з МЗС з початку війни, і так само повністю в цій інфраструктурі я дав відповідний наказ з'єднатись з багатьма відповідними лідерами і представниками. Як держав, так і організацій ми будемо піднімати це питання максимально. Що з аміаком? Частково я вам відповів, на мою думку, що там відбулось. Подивимось за результатами. Ми розуміємо, що сьогодні ці наслідки для тобто наші люди в безпеці, хоча і транспорт, все підготовлено для термінових евакуацій. Там три села, три таких невеличких села, вони нам зрозуміло, яка кількість людей там проживає. Це та частина Харківської області, та частина тих сел, які деокуповані, але тим не менш люди, якась кількість там в одному селі 11,
Будьте здорові, в одному селі 11 людей, сімей в іншому 30-40. Приблизно ось такий розмір. І це ті сім'ї, які не хотіли виїжджати, ще не хотіли до підриву аміака в роботу. Це саме той. Це частина того аміаку, про який так багато всі говорять. А ви бачите, як питання вирішуються. Всі думають, що робити з аміаком, як так, щоб весь світ не постраждав, а просто щось прилетіло з Росії і все. Дуже важливий момент, що точка там входу знаходиться на території, де знаходяться вони. Тобто це сіра зона, так вона і є між нами і ними. В цілому, якщо говорити про аміак, і якщо б ви запитали мене, чи можемо ми відновити цю роботу, то так ми розуміємо, так. Якщо це буде потрібно, так. Да. Лівий берег далі, будь ласка. Добрий день, пане президенте. Олег Базар, Лівий берег. Я би хотів продовжити тему про теракт росіян на Каховському водосховищі. Ви вже сказали про міжнародний аспект. А яка може бути більша відповідь світу? Скажімо, засудження – це дуже добре, але, скажімо, ця трагедія точно торкнеться безпосередньо ряду країн регіону, зокрема Туреччини, яка сьогодні достатньо лояльно ставиться до Росії, є важливим торгівельним партнером Росії. Чи може це щось змінити? І якою мала би бути, на вашу думку, адекватна реакція світу? Не просто засудження. А що таке адекватна реакція? Більше зброї. Більше зброї, наприклад, від Туреччини. Ну, не тільки, насамперед, від наших партнерів. Ми б дуже хотіли, щоб така була реакція від Туреччини. Менше слів, більше зброї. Так, ми б так хотіли. Хоча у нас нормальні відносини. Я, до речі, не бачу, щоб Туреччина прямо так відкрито підтримувала Російську Федерацію. Є там відповідні кроки на застосування відповідних санкцій, там, де ми це бачимо. Це в цілому болюче питання щодо санкцій. Про нього також можемо поговорити більш глибше. Я думаю, що тут повинна бути відповідальність, перш за все, кримінальна відповідальність. Повинні реагувати міжнародні інституції, включно з міжнародним судом, міжнародним кримінальним судом. Що стосується зброї, ну, ті, хто дають зброю, вони дають, незважаючи ні на що. Ті, хто вагаються, вони вагаються і бачать свої завжди інтереси, скажу вам відверто. І наш екологічна катастрофа, ну, давайте будемо відвертими, це суто наша екологічна катастрофа. Ну, так воно відбувається в житті. Ну, я вам говорю свої висновки. Коли ти знаходиш спільні зацікавленості там, де є інтереси, спільні з іншими державами, ну так виходить. Коли це спільний ворог Російської Федерації, якщо він спільний для нас і для наших сусідів, які розуміють, що після України може бути інша черга, то це дійсно наші друзі і партнери. І так воно і є. І це абсолютно справедливо. Вони тому вам і віддають все, що в них є. Всю зброю віддають. Там, де суспільство в тих чи інших держав повністю на боці України, і вони тиснуть на лідерів, там вам лідери все дають. Там, де суспільство розділення, або їх качає, як то кажуть, Росія, або внутрішня політика, там дають вам. От як розділено 50 на 50, так і дають 50 на 50. Я маю на увазі з всіх наших запитів, половину дають, половину ні. В принципі, всі лідери реагують на те, що у них всередині в державі. Так воно і є. Якщо демократичні суспільства, дуже демократичні, ну, такі лідери дуже демократичні, так вони відносяться і вважають, що спільні цінності, що ми воюємо за їх цінності, так воно і є. І я бачу відкритість в наших розмовах. Але ми живемо в такому світі. Треба самим бути міцними і тиснути на інших. Я розумію, що вам після цієї трагедії хочеться, щоб всі держави об'єдналися. Дивіться, ми дуже хотіли, щоб всі об'єднались після атомної станції. Максимально, хто розумів ці виклики, дуже серйозні. Ми відчували їх підтримку.
Ну, пісімізму ніякого немає. Інтер, будь ласка, далі. Ірина Баглай. Так. Пане президент, катування, звірства, вбивства. А як ви гадаєте, от, як би не було розділене суспільство іншої країни? Ну, це ж такі речі, які має засуджувати будь-яка нормальна людина. І це те, що проживають наші військовополонені і цивільні, які в полоні. Кілька тижнів тому Буданов казав про те, що всі на всіх формула, вона реальна, обмін. У вас було дуже багато зустрічей останнім часом з лідерами вільного світу. Чи обговорювали ви це? Чого не вистачає в міжнародному праві, щоб дотиснути Росію до цього? Я розумію, що вони ігнорують міжнародне право, їм плювати на міжнародне право. Але все ж таки, можливо, щось пропонуєте ви. Можливо, і лідери європейських країн теж кажуть вам, що вони можуть зробити, аби це здійснилося. І окремо полонені цивільні. Правозахисники кажуть, що от з ними найскладніше. Тому що якби от в стані війни вони їх звинувачують там в шпигунстві, але вони цивільні, вони не є військовими. І їх майже неможливо повернути. Ми повернули 2,5 тисячі людей. Із 2,5 тисяч людей ми повернули десь біля 400-370 дві або чотири дитини, і десь біля 150 цивільних. Тобто із 2,5 тисяч 550 людей – це діти і цивільні. Це те, що вдалося повернути. А цивільних повертати складно. Складно, тому що в обміні міняєш військових на військових. Ось вам і відповідь, вона дуже проста. У нас немає цивільних, дуже багато яких ми можемо поміняти на цивільних. Це перша історія. Цивільними займаємось. Цивільний – це окремий трек. Насамперед, ви знаєте, що у нас є координаційний центр щодо обміну. Вони більш військовими займаються, там, де Буданов і Єрмак. Там Лубенець більш займається цивільними. І зараз ще центр щодо повернення наших діточок відкрився. І там є дуже потужна програма. Вони повернули більше 300 дітей вже. Це інший трек. Так, вони всі одна команда, але тим не менш це різні треки. Щодо, і так і в політиці. Туреччина більш допомагає з обміном військових. І у нас були позитивні моменти. Це до того, як говорити. Туреччина знає, що також Саудівська Аравія допомагала з військовими. З боку Туреччини вони знають, що питання кримських татарів, я вважаю, що це на них. Я вважаю, що з самого початку я з ними говорив ще до повномасштабного вторгнення. Ще тільки у мене був перший візит до Туреччини, познайомилися з Ердоганом, я тоді привіз йому список всіх політв'язнів кримських, там не тільки кримські татари, до речі, всіх політв'язнів кримських. Я йому провозив цей список, потім оновлював. Сьогодні ми маємо цей список. Він має, він обіцяв мені допомогти, будемо дивитись на результат. Що стосується з треком інших цивільних, тут повинен бути вплив тільки тих, може бути, від кого щось залежить в Росії. Сьогодні це так. От, наприклад, якщо ми беремо Організацію Об'єднаних Націй, з одного боку вони допомагали зерновим коридором, а з іншого боку у нас сьогодні підрив нашої станції, а Генасамблея ООН вітає з Днем Руського Язика. Ну, тобто я нічого не можу сказати після цього ООН. Про що мені сьогодні з ними говорити? Розумієте? І тому це момент щодо повернення цивільних, він непростий. Сьогодні був представник Ватикану від папи. Я його просив, щоб він займався саме дітьми, саме допомагав в поверненні наших дітей. Так само я цю тематику проговорював з Китаєм. Тобто, якщо у них є якісь окремі потужні економічні стосунки з Російською Федерацією, або релігійні, або політичні, отакі люди можуть впливати на повернення дітей і цивільних. Там, де немає такого чистого обміну 10 на 10, 100 на 100, всіх на всіх, як у військовому форматі.
Я на сьогодні бачу такий трек. Це швидкий трек. Це сьогодні, що ми робимо. А потенціально велика платформа – це формула миру. Я вважаю, що там буде результат. Ось там результат може бути потужним. Таким, як всіх на всіх. Таким, як повернення всіх дітей. Таким, як повернення цивільних або політичних в'язнів. Чому? Тому що формула миру сьогодні – це майданчик, який ми готуємо. Це дуже все непросто. І там 10 пунктів, на основі яких збираються велика кількість країн. Вони будуть розробляти в кожному із пунктів, вони будуть розробляти покрокове рішення проблеми. І потім всі разом будуть тиснути на Росію. Хто чим зможе. Паралельно з цим можу сказати, що я вважаю, що ми вирішимо всі питання, як тільки Росія буде слабшою. А вона стає слабкішою щоденно. І ми це бачимо. Вони не спроможні нас вже окупувати. Ми говоримо сьогодні про деокупацію наших територій. З кожним днем це буде мати вплив і на міцність Путіна і його оточення. І на їх міцність всередині їх держави. Все це буде мати великий вплив. Я це бачу по зміні риториці наших партнерів. Я це бачу. І це дуже важливий момент. І коли вони будуть зовсім слабкими, я впевнений, що такі рішення, такі важливі гуманітарні місії ми точно зможемо вирішити. Далі РБК, будь ласка. Мілан Лєліч, РБК «Україна». Пане президенте, питання щодо міжнародних гарантій безпеки. Декілька питань взаємопов'язаних. Перше, коли Україна реально може отримати ці гарантії, закріплені певними документами, тобто це на Вільнюському саміті, це пізніше. Власне, які станом на зараз країни можуть бути гарантами? І найголовніше, що всередині цих гарантій, які конкретні гарантії є реалізованими, яких ви сподіваєтесь досягнути. Дякую. Я думаю, що найкраща гарантія – це членство в Альянсі. Тому що жодна з країн Альянсу на сьогодні не воює з Російською Федерацією, з іншими державами. І саме тому я на це звертаю увагу, хоча ми з вами не розуміємо, як працюють гарантії безпеки НАТО, тому що не було таких питань. І слава Богу. Що стосується гарантії безпеки пакету, який розроблявся і нашою стороною, разом з міжнародними фахівцями і так само і партнерами. З нашого боку ми розуміємо, що сьогодні має Україна. Це фінансова гарантія, посилення нашого бюджету і допомога нам щодо соціальних виплат тощо. Це великі гроші, які нам дають наші партнери ЄС і інші держави світу. Це санкційний гарантій. Ми можемо по-різному ставитися, але, вибачте, велика кількість пакетів застосована. Там є мінуси, але все ж таки там більше плюсів, набагато більше. Вони все ж таки підтримують нас і б'ють по економіці Російської Федерації. Це санкції. Третє – це зброя. Як би там не було, як би важко нам не було, але такої кількості зброї у нас ніколи не було. І, в принципі, ми розуміємо, що у нас одна з найпотужніших сьогодні армій у світі. І через кількість зброї, і через фаховість людей, досвід людей. І тому це оборонні гарантії. У нас з вами з'явились Петріот достатньо? Ні. Але з'явились. І ми не країна НАТО. У нас з'явилось рішення щодо по винищувачам F-16 і іншим. Сучасним винищувачам, якщо нам знадобляться інші. Подивимося, яка кількість буде F-16. У нас з'явилась така гарантія. Мілітарі гарантія. І я вважаю на сьогодні, що цього немає на папері. Юридично цього немає. І тому, якщо б мене запитували, які нам потрібні гарантії, бо ось такі нам потрібні гарантії. Якщо ти не в НАТО, якщо поки що нас немає в НАТО, якщо нас не бачить хтось поки що в НАТО, нам потрібно це на папері. Щоб, для чого? Моя думка дуже проста. Щоб через півроку або через рік хтось з лідерів не почав
наратив щодо того, суспільство наше втомлюється, економіка втомлюється. Вибачте, ми не можемо вам давати відповідні обсяги. А якщо один почне, другий підключиться, третій, 10 країн – все. Коаліція антипутінська буде зруйнована. Тому і потрібні гарантії на папері, незважаючи ні на що, поки йде війна, ось будь ласка. Поки ми не в НАТО, тому що війна закінчиться, нам потрібні гарантії. Ніхто не може гарантувати неповернення Путіна. Хоча ми можемо помодерувати з вами розмову про те, що хто може гарантувати, як, чи повернеться він або ні, чи не він, а політика їх держав. Ризиків багато. Я вважаю, що на папері краще. Я вважаю, що також повинно бути паралельне рішення щодо того, що ці санкції, ми дуже вдячні. Ми воюємо за всіх вас, тому це спільне рішення. Це допомога всім нам, не тільки Україні, всім нам. І країнам, які в НАТО, які є нашими сусідами. І мені здається, там повинен бути сигнал, що це діє до тих пір, поки України немає головних гарантій. А вже ж яких? НАТО. Ну, принаймні, щось подібне Україна має отримати. Це про гарантії. І а що ви ще запитали мене? Про що? Вибачте. Коли це все може бути оформлено на папері? Про що я ви вважаю, кажете? Що... На Вільнюсі чи пізніше? Я вважаю, що так. Я вважаю, що це гарний майданчик для цього. А в іншому випадку, якщо у нас немає гарантій, і якщо у нас немає сигналів про наше майбутнє щодо членства в Альянсі, а що нам там з вами робити? Для чого нас кличуть на цей саміт? Я хочу бути дуже відвертим з нашим суспільством. І якщо ми розуміємо, що нас там не чекають, і гарантії нам ніхто на папері не дасть, юридичні гарантії, не будапештські гарантії, а юридичні, серйозні гарантії. Якщо нам ніхто цього не дає, то а для чого ми зустрічаємося? Щоб що? Тому що коли ми з вами приїжджаємо на саміт в Вільнюс, саміт НАТО, це чіткий сигнал нашому суспільству, що нас там бачать. І я не хочу в цьому політичному театрі приймати участь. Я хочу, щоб наші люди знали, який буде виклик. Бо це є відповідь на багато речей. Дійсно, відповідь, наприклад, на «а повертатись мені додому чи ні?» Так. А як ми будемо себе захищати? А що буде, якщо ми не в НАТО, і у нас немає гарантій? А які тоді внутрішні законодавчі зміни будуть, щоб в мене була зброя, я міг себе захистити? Багато питань. У мене мільйон питань. Я про це з нашими з усіма лідерами говорю. І мені здається, в багатьох напрямках вони чують і розуміють, що від Вільнюса повинен бути крок вперед у напрямку НАТО. Або крок до відвертості. Б. Я перепрошую, якщо так. Буде крок до відвертості, у нас так. Є якийсь план? От якщо ні, не дають нам гарантії безпеки? Так, нам дадуть найміцніші гарантії. А, тобто ви в цьому впевнені? Я впевнений, а вже ж. Тільки я не хочу, щоб так було, щоб ми з вами жили сьогоденням. І щоб ми з Росією залишились наодинці. Так, якщо так буде, значить так буде. Але це, я вважаю, зрадницька політика з точки зору тих чи інших партнерів. Це не про партнерство. Тоді це відверта історія про те, що все ж таки ви боїтесь Росії. І все ж таки ви хочете економічно, хочете заробляти. І я не проти того, що ми проти зараз, бо це війна. Можна це буде після того, коли нам повернуть все, що ми втратили, і все, що вони мають дати за завдані всі ці удари по нашій державі. І тому я впевнений, що таку історію нам запропонують. Потужні санкції на папері. Але ми хочемо з вами думати про наших дітей, і це правда. І хочемо відповісти саме людям, які знаходяться за кордоном. За кордоном треба повертатись. Без повернення людей у нас з вами не буде потужної економіки. І це правда. Нам буде складно. Ну буде складно. У нас
Ну, ви ж розумієте, у нас 11-12 мільйонів пенсіонерів. І це правда. Ну, держава повинна, це велика кількість людей, і все це наші громадяни, і вони повинні отримати пенсії більше, ніж зараз. Зараз війна. Всі все розуміють, але ми повинні жити. І треба розвивати економіку. Економіка повинні повернутися люди, які будуть працювати. І повинно повернутися, чесно, більше, ніж поїхала, якщо ми хочемо нові кроки зробити вперед для нашої держави. Я впевнений, що так воно і буде, треба тиснути. І тому вординг в саміті НАТО, як би нам складно не було, всі ми повинні робити все, щоб вординг був про інший крок, крок вперед. Безумовно, ми розмовляємо з найпотужнішими державами світу, і дуже відверто. І достатньо для цього вже досвіду і всіх наших зустрічей. Ми не втрачаємо вже час, а просто говоримо, ми адекватні. Люди, які у час війни не збираються бути членами НАТО. Ніхто нам цього не дасть, і ніхто цього не просить, тому що ми не хочемо, щоб розділився світ. Щоб суспільство поділилося, щоб було стільки викликів. Нам не потрібні війська інших держав. Але після цієї війни, ну, якщо ми не хочемо, щоб було повернення Російської Федерації, повинен бути відповідний союз, який це забезпечить. А по-іншому я не знаю, як повернуться сюди бізнеси, люди. Ви в тему хотіли уточнення, наскільки розумію, да? Пане президенте, Жаринов Ярослав, Телеграф. Ви зачепили питання стосовно бізнесу і стосовно майбутнього. Буквально вчора у нас вийшла стаття про нову хвилю міграції з України, наших промисловців, нашого бізнесу. І там, зокрема, вони втікають не лише від війни, а й від високих податків, рейдерства і незрозумілості ситуації з електрикою в майбутню зиму. Скажіть, чи відомо вам про цю ситуацію і які конкретні кроки, можливо, робляться вже чи планують робитися в майбутньому? Дякую. Дивіться, всі деталі мені невідомі. Я більше займаюся сьогодні міжнародною політикою і зброєю, скажу вам відверто. А всі економічні виклики – це дуже важливо для мене. Якщо є питання до податківців і вони охрінєлі, я розберусь, наприклад. Якщо щось відбувається не по закону, не за законом, то давайте будемо розбиратися. Завтра поставлю це питання. Що стосується електрики, питання дуже складне. Ми пройшли блекаут. Ну, якщо бізнес каже, що не зрозуміло, що буде з електрикою, з цінами на електрику, тому вони їдуть, це брехня відверта. Вибачте, тому що електрика за кордоном просто в рази дорожче, ніж в Україні. Швидше з наявністю, перепрошую. Наявність, ну, перемогти Росію, треба бути тут і перемагати їх. А не просто сказати, ми поїхали, бо з вами нічого не зрозуміло. Мені здається, це така собі політика. Ну, тут, вибачте, в цій частині я не погоджуюсь. Тому що я вважаю, що якщо людина не знає, буде електрика чи або не буде, боріться за це. Ми боремося, електрика є. Чи я можу сказати, що взимку не буде блекаута? Як я це скажу? Але ми робимо все, щоб цього не було. Ми точно будемо потужніше, ніж це було минулої зими. Ми точно до цього серйозніше ставимося ще, тому що ми пережили блекаут, але ми це пройшли. Нам допомагали і партнери, і, чесно кажучи, і температура допомагала, природа допомагала, це правда. Але ми дуже багато всього зробили, дуже багато і винахідливого, що підтверджують всі наші партнери і бізнес. А що стосується, наприклад, енергетики, з багатьма державами побудована логістика. І, наприклад, Саудівську Аравію, я їздив, там були партнери арабського світу, які у разі тих чи інших дефіцитів будуть нас забезпечувати допомогою. У мене є домовленості. Дивіться, ми не знаємо, яка буде зима. Може, до зими ми вже переможемо.
Може бути? Може бути. Ну, дивіться, ми хочемо. Тому що що таке перемога, ви ж знаєте, у всіх вона різна. Да. Тому я вважаю, що бізнесу треба допомагати. Ще раз, якщо є питання рейдерства або щось там в податковій виходить, скажіть, давайте інформацію. Ми точно будемо допомагати. В будь-якому випадку я з міністром фінансів, з прем'єр-міністром проговорю, з Службою безпеки проговорю. Це я погоджуюсь з вами. Будь-яка людина за таке повинна бути засуджена. А якщо бізнес шукає де, як, ну, вибачте, війна. Мусимо трошки пришвидшувати темп. Далі 1+1. Михайло Леницький, Уніан. 1+1. Юлія Кирієнко, 1+1. Пане президенте, ви зазначили про те, що вже існує втома українського суспільства від війни, звісно, від цього це неминуче, але є дійсно ще й втома українського війська, оскільки є бригади, які з початку Великої війни, а то й раніше стоять на лінії фронту і поповнюються після втрат саме якраз саме там. Розуміємо, що зараз у першому читанні був ухвалений законопроект про те, що збільшити кількість строк відпусток для військовослужбовців, але все ж таки, чи є якась перспектива розуміння, коли може бути демобілізація? Це перше питання. По-друге, ви говорили про те, що щодо F-16, да, ми розуміємо, що вже є перші пілоти, які підготовлені. Зараз починається підготовка ще кількох пілотів наших українських для того, щоб працювати на цих літаках. Також зазначали раніше про те, що для того, щоб нам їх все ж таки надали, потрібна ще й інфраструктура для них. Чи є вона вже, і які по вашому сроки, коли ми їх отримаємо, і в якій кількості, хоч приблизній, чи це буде до кінця цього року? Дякую. Про демобілізацію, мені здається, говорити рано, війна продовжується. І що стосується ротації, це відбувається, коли втомленість є у військових і повинні бути ротаційні кроки, все це відбувається під керівництвом главкома і генштабу. Я можу піднімати це питання, але вони цим займаються. І повинні цим займатися вони. І командувачі на місцях, і це дуже важливо. Щоб вони розуміли, чим живе військовий сьогодні, наскільки він готовий далі воювати, або йому треба відновити свої сили і потужності. Що стосується питання F-16 і інфраструктури немає. Вона повинна будуватися, готуватися. І немає ніякого сенсу її готувати, якщо у тебе немає домовленості про те, що у нас будуть відповідні літаки. На сьогодні остання наша важлива дуже зустріч в Молдові, де у мене була одна закрита зустріч з кількістю країн, які точно підтвердили, що вони дадуть нам F-16. Для цього нам потрібно спільне погодження разом зі Сполученими Штатами Америки. Я про це деталі не можу говорити, тому що я вважаю, що це буде так, коли ми з вами будемо розуміти, що буде конкретика щодо кількості винищувачів. Вони знають, партнери, скільки нам потрібно. Я отримав від деяких наших європейських партнерів вже розуміння щодо кількості. Вона потужна. Я дуже радий від деяких держав те, що я отримав інформацію. Просто був у мене такий день щастя, тому що іноді, ви знаєте, щось потрібно там по одному, по два якось домовлятися, а тут була серйозна, потужна пропозиція. І тому важливо, щоб коаліція ця, знов-таки, на папері була домовленістю. Вона може бути домовленістю на Рамштайні або на іншому якійсь платформі, дай Бог, що ми дотиснемо це до винищувачів, і тоді розпочнеться і підготовка всієї інфраструктури. І це не швидко. Інфраструктура також, це не швидко. Є розуміння, що робити. Командуючий Аліщук розуміє, де робити, що робити, в якої кількості, і є точне розуміння, що буде зроблено. Все, що я можу вам сказати. А говорити, де це, ну, це просто небезпечно. Зрозуміло, це і не питаємо. Так. Київ Індепендент. Олексій Сорокін, хотів повернутися до ГЕС. Чи є розуміння, чому росіяни змогли дійти до ГЕС у лютому, березні? Минулого року декілька СБУшників були заарештовані чи оголошені в розшук.
чи ми знаємо, хто саме зрадив тоді, чи ведеться якесь слідчі дії, та хто несе відповідальність за це? Дякую. Несе відповідальність той, хто завдяки кримінальній справі буде встановлено, що він, вони несуть відповідальність. Кримінальна справа така є. ДБР і Служба безпеки цим займається, відповідна кримінальна справа. І ну, ми ж з вами дорослі люди, ми ж розуміємо, що якщо з якогось містечка або міста хтось кудись іде, то ми ж розуміємо, що йдуть всі. Хтось, хто залишився, він в полоні, або він загинув. Так? А ті, хто вийшли, то вони вийшли. І вийшли ті, хто вийшли, треба дивитись, хто вийшов і які відповідні накази хтось отримав. Вони зрадники або були накази. І тому і є кримінальна справа. І завдяки кримінальній справі і будуть висновки. Мені здається, так воно і повинно бути. А ви для себе знаєте, що саме там сталося на півдні? Я для себе знаю. Далі Фрідом, будь ласка. Як мені здається? Мені здається, я розумію, що відбулося. Пане президенте, вітаю. Щойно зі сходу, я дуже швиденько, але я не можу, коли ти їдеш працювати з нашими захисниками, вони передають вам привітання, щойно з-під Авдосу, скажімо так, як кажуть, з-під Авдіївки. Тому відмовити не можу, передаю вам привітання. Щодо сходу, багато запитань, ми всі чекаємо на час, віддамо це на час. У мене запитання з приводу НАТО. От чи можна взагалі говорити про зміни в НАТО? І на вашу думку, краща кандидатура, хто замість Столтенберга? От таке хто запитання. Замість що? Замість Столтенберга. Ой, ну, не я це вирішую. Ну, як ви вважаєте? Ваша думка? Мені складно сказати. Навряд чи моя думка тут щось вирішить. І на жаль, тому що від цієї людини залежить майбутнього, да, керівника, генсека, залежить і відношення, мені здається, до України. Сьогодні Єнс Столтенберг, ну, він це знає, моє відношення. Для мене це два різних генсека з того, з чого ми починали. І дуже велика обережність з приводу майбутнього України. Так, не через його думки, а через розуміння атмосфери серед всіх членів НАТО. З того починалось наше знайомство, і сьогодні він на стороні того, що Україну, для України треба знайти конкретику і формат запрошення в НАТО. Україна повинна бути в НАТО. Мені здається, що це інший вже генсек. Я дуже радий цьому. І тому дуже хочеться, щоб наступний генсек був, ну, з такою ж потужною позицією. Я не знаю, хто буде. Мені складно сказати. Я знаю, що відбуваються якісь консультації. Ми з вами розуміємо, хто про це говорить. Але я не можу сказати свою відверту зараз думку. Я розумію, з ким консультуються. І розумію, хто б для України був більш українським. Але це неправильно зараз сказати, мені так здається. Дякую. Не допоможуть. Так, Рада, будь ласка. Вітаю, Олег Решетняк, телеканал Рада. Ви сказали про те, що у Росії більше немає змоги окуповувати нові території, зараз починається активна деокупація територій, тому питання дещо хоч складне, але важливе. Я особисто виріс у Донецьку, і тому у мене дуже часто запитують, у тому числі колеги, що взагалі робити з тими людьми, які протягом 9 років залишалися під окупацією та накачувалися дуже страшною агресивною російською пропагандою з ненавистю до української мови. Більше того, вже в 3 класі навчаються діти, які народилися безпосередньо на тих окупованих територіях, тобто без української влади. Так от питання, чи є у влади української нашої приблизний план дій, як вирішувати ці психологічні чи навіть гуманітарні питання на отих окупованих територіях, які з 2014 року під контролем росіян? Міністр внутрішніх справ
України пан Клименко отримав завдання підготувати повністю програму деокупації, безпеки і існування тимчасових, в перший же час, тимчасових інституцій на деокупованих територіях, особливо на Донбасі і в Криму. І ця програма буде представлена суспільству, там будуть відповіді на всі питання з урахуванням досвіду інших держав. Ми проводимо консультації з деякими з них, що відбувається з людьми, що вони там бачили, коли вони деокуповували свої території. Ми розуміємо всі виклики, це буде окрема програма з усіма деталями. Українська правда. Ольга Криленко, воєнна кореспондентка Української правди. Пане президенте, найперше хочу вам подякувати за дві фрази, які ви сьогодні сказали. Перша – це «ми цінуємо правду». Друга – я хочу бути відкритим з суспільством. Це дуже цінно. Дякую вам. Ми зустрічаємося з вами приблизно на 10-му місяці важких боїв на Бахмутському напрямку. Останній місяць вони для нас трохи більш успішні вже, коли йде наступ на флангах. За цей час Бахмут, згортаючись як в політичні, так і у військові заяви, набув такого образу міста-фортеці. Водночас, працюючи з військовими, ми більше року працюємо на цьому напрямку, ми чуємо від них як під запис, так і не під запис про те, що як в самому місті, так і від міста до часів Яра, тобто наступної стратегічної висоти, не було належних оборонних укріплень. Тому моє запитання до вас. Перше, хто відповідав за підготовку Бахмута до того, що на нього посунеться лінія фронту, до вуличних боїв? І друге, чому належних укріплень на цьому напрямку, в цьому місті і за цим містом не було? Ви, мені здається, в вашому запитанні ви відповідаєте, що вже там не було чогось належного. 21, дивіться, а у мене все дуже просто. 21 тисяча вагнерівців знищено в Бахмуті, 60 тисяч поранено, тобто втрат 81 тисяча вагнерівців. Чи там серйозний захист, чи там потужні люди, потужні командири? Я думаю, да. Тим більше, що ми розуміємо, скільки втрат у нас було. На жаль, у нас були втрати, але це просто неможливо порівняти навіть. Далі. Не хочу говорити про деталі, але, все найкраще, все новітнє люди отримали в цьому напрямку. Найкращі системи, найкращу артилерію, все найкраще. Я думаю, що це найпотужніший був захист, який тільки можна було спланувати, тому що всі розуміли, що Бахмут буде тримати, ви розумієте, що питання про сотні тисяч людей, не про тисяч, не про десят, а про сотні тисяч. Цей напрямок – це просто велика кількість військових. Якщо б там не було нічого, це можливо? Я би запитав. Для мене люди, які в Бахмуті, в Хортиці, в Бахмуті, які там, тобто я всіх їх я багато бачив поранених, велику кількість різних. Я там був. Це суперлюди. І все, що у нас приходило, всі дефіцити, ми вижимали все, снаряди, тощо, ми все туди віддавали. Паркан – це не стіна, це не бетон. Паркан – це серйозна зброя, це серйозний захист. Яка зброя? Storm Shadow, ракети, артилерія 155-го калібру, ескалібури, це Цезарі, найновітніша зброя, Хаймерс. Це я вважаю, це паркан. Я вважаю, що це і є захист. Все те, що у нас не було. Що стосується оборони Бахмута і Донбасу, всієї цієї зброї у нас не було до початку повномасштабної війни. І не могло бути. Просто не могло бути. А хто відповідав за підготовку оборони цього міста? Ще раз. Хто відповідав за підготовку оборони цього міста? Хортицею командує, ви ж знаєте хто, генерал Сирський. Правильно? Так. Правильно.
напрямком, всіми цими напрямками. Хордиця, Авдіївка. Ну, в Авдіївці ви ж знаєте, хто в Авдіївці? Ви, до речі, ви знаєте? Ні. Ну, я думаю, що тоді ви не з тими людьми спілкуєтесь. Я думаю, що я спілкуюся з дуже різними людьми, і ці люди нарікали на відсутність належних укріплень в місті і за містом. Я бачив дуже багато різних меседжів з Бахмута, і іноді від тих людей, які не були на лінії фронту, але записували багато відеороліків. І таких багато дійсно існує людей. А ті, хто на фронті, вони розуміють, коли була зброя, все віддавали. Що стосується міста, ну, вибачте, проти артилерії, там же зруйновані будівлі. Як ви хочете укріпити п'ятиповерхову будівлю або укріпити, ну, просто якусь будівлю, коли туди 122-й, 152-й прилітає 50 тисяч в день снарядів? Що таке укріплення міста? Я не зовсім розумію, що можна зробити з будівлею, в яку летить артилерія постійно? Треба людей виводити з цієї будівлі, не укріплювати її, а її виводити. Тому що ви втратите людей. Так воно не укріплюється. Укріплюються входи в місто, так? Це просто інша річ. Бахмут не готували до повномасштабної війни. Бахмут – це одне містечко. Але зрозуміло, що там зустрілись такі сили. І зрозуміло було, що Бахмут візьме на себе функцію магніта. І це ж в цьому вся історія. І той, хто вам говорить, що можна укріпити п'ятиповерхову будівлю проти С-300 або проти артилерії, ну, це, вибачте, мені здається, що це не зовсім справедливо звучить. Йдеться не про укріплення будівлі. Дякую, колега, ви вже поставили запитання і навіть уточнення. Давайте йти далі. «Укрінформ». Пане президенте, Олександр Харченко, «Укрінформ». От які особисто у вас, як у людини, почуття викликав Князів Верховний суд? От одні кажуть, якщо вже у Верховному суді там беруть на такому, то це все пропало, перезавантажено. Інші кажуть, навпаки, якщо Верховний суд дістали, то от для вас перезавантаження нашої судової системи – це про надію чи про безнадію після Верховного суду? Я вважаю, що якщо в країні голова Верховного суду затриманий і буде сидіти в тюрмі за ґратами, то це про надію. Ну, коли так було? Ну, я просто не знаю. Я вважаю, що це правильне рішення. Я вважаю, що ніхто нічого там, ніяких тут таємниць немає. Дуже важливо, що затримана така людина. Ну, мені здається, що це про надію якраз. Ну, я хочу в це вірити. Принаймні, все зроблено. Всі вишекваліфікаційна комісія, ВРП, Вища рада правосуддя, ну, все це починає працювати. Мені здається, що це, наприклад, що ніхто нічого не ховає. Ну, так, на мою думку. Цього недостатньо. Тому що є судді, які не проходили вже сучасний відбір. Вони вже працюють. І тому була пропозиція від відповідного комітету, голова комітету пан Маслов. Він повинен був розробити відповідні, дуже серйозні, якщо чесно, такі трішки жорстокі кроки щодо очищення судової гілки влади. Ну, подивимося, що вони приготують. Відповідні зміни до законів повинні також підготуватися. НВ, будь ласка. Вітаю ще раз. Віталіна Приходько, НВ, New Voice of Ukraine. Ви сказали чудову таку фразу про суперлюдей на Сході. Там є інша... Про суперлюдей на Сході. І там є інша категорія суперлюдей. Це ті люди... Суперлюди. Так, це ті люди, які там жили, залишаються там жити або зараз вже повертаються. Я зараз говорю про прифронтову територію і про деокуповані території – Донеччина, Харківщина.
І там змінюються трохи настрої. Тобто, якщо восени, коли прийшли там ЗСУ, їх зустрічали, всі дуже раділи, всі, у всіх була надія, про яку ви щойно теж зараз говорили, то взимку вже була така напружена ситуація, тому що очікували російського контрнаступу, люди не знали там, що їм робити. То зараз, ну, мені здається, вже воно трохи переходить в категорію трохи роздратування, тому що на цих територіях досі немає води, досі немає електрики, і люди повертаються в зруйновані будинки, вони просто облаштовують собі одну кімнату і живуть в цій одній кімнаті і просять у волонтерів або плівку накрити дах, або шифер якийсь для того, щоб просто там вода не протікала під час дощів. І от у мене перше таке запитання, чи є якийсь план, стратегія допомагати цим людям вже зараз, не завтра, не після того, як закінчиться війна, тому що, ну, вони повертаються, вони хочуть жити на рідній землі, і вона вже там вільна, незалежна, наша. І друге таке запитання. Давайте спершу. Воно просто дуже випливає. Якщо дуже, можна, дуже ви продовжити про друге питання. Я просто забуду. Не через неповагу, я просто не можу. Да. Так ось, перше питання. Перше. Люди, які виїхали там, де стріляють, мають всі можливості жити з дахом в квартирі за гроші держави. Так? Так. Це факт. Це факт. Друга історія. Те, що вони повертаються. На жаль, я вам навожу приклад, наводив приклад через запитання про аміак. Живе 11 сімей, вони не хочуть виїжджати. Третій приклад. Я приїжджаю в Бахмут, вони сидять на заводі в підвалі. Чому? Чекають. Чого? Чекають кого? Русських. Дивіться, різні. Ні, дивіться, я вам навожу різні приклади одного того. Якщо б наша держава людям, на жаль, які постраждали через цю війну, на жаль, вимушено переміщеним особам, якщо б держава нічого не давала, не давала допомогу, можливість зняти там якусь площу, не давала дах, то ви були праві. Але вибачте, не ми ведемо війну. І наголос в вашому запитанні, вибачте, він несправедливий. Ти хочеш повернутися на свою рідну землю? Так, але не я приніс тобі війну. Русські принесли тобі війну. Ти не можеш зараз повернутися туди, де небезпечно. А якщо ти можеш, окей, ти, але там будуть стріляти. Бо йде війна. І не може тобі ніхто прогарантувати, що завтра вони не підірвуть дамбу. І не буде питної води. Ну, просто гарантій таких немає, тому що війну ведуть російські терористи. І тому, якщо ситуація складна і небезпечна, і ти поїхав. І якщо ти повернувся, і всі будуть робити все, щоб у тебе була і вода, і електрика. Але сказати, ну ось, вибачте, у нас настрою жити немає, тому що війна. Ну як це так? Ну війна. Ми живемо в цій війні, і повинні пройти цю війну, і повинні боротися. А скільки людей, цих електриків, які допомагали цим людям, загинуло? А скільки всю зимку, як було на Донбасі і в тому ж Бахмуті, коли там сім'ї не виїжджали? Ви ж знаєте, що коли вони захопили повністю захопили половину міста, пам'ятаєте, були бої на залізниці. Там все одно залишалось 33 людини, які сказали, ні, ми не хочемо виїжджати. Але, будь ласка, можна нам води принести? І наші хлопці приходили, носили їм воду, їжу. Вони все це брали і чекали чогось іншого. Так це справедливо? Мені здається, це несправедливо. І тому тут нема про що говорити. Є зони, які повинні бути евакуйовані. Люди повинні звідти виїхати. Так, є ризик прилетить. І є героїчні міста. В Харків прилітає. Але вони, подивіться, вони працюють, живуть, навчаються. Вони розуміють, що Росія – ворог.
Вони дуже проукраїнські. Як тільки там чогось немає, там на день може. Ну, от я, власне, просила на Харківщині не про ті, де стріляють. Я тут з вами абсолютно згодна, що треба виїжджати, тому що коли ти бачиш дітей маленьких, які сидять, треба продовжують виїжджати. В підвалі. А так. Потім повернетесь, коли буде спокійно, коли буде деокупована наступна частина. Це більше та частина, яка зараз найбільш спокійна. Тобто там до фронту 30-40 кілометрів, там біля Ізюму, наприклад, там всі ці села. Вони просто повністю зруйновані. Люди дійсно намагаються повернути своє старе життя, і вони теж не винні в тому, що... Та вони ні в чому не винні. Ну, просто ми повинні з вами розуміти всі ризики і всі виклики цієї історії. Якщо ти на відстані артилерії знаходишся, ти повинен зрозуміти, що може бути. Я вже ж дуже... Це трагедія. І ми повинні робити все, щоб відтиснути Російську Федерацію. Але сьогодні так воно є. По всій території наших держав, майже по всій, є контактна лінія, як її називають. Ліга, будь ласка. Доброго дня, Володимир Олександрович. Юрій Смирнов, Ліга.нет. Я хочу повернутися до бізнесу. В вересні 22-го року заступник керівника вашого офісу Ростислав Шурма презентував податкову реформу, так звану 10-10-10. Власне, як вам ця ідея? Подобається. Подобається. Так. А чим саме, якщо можна коротко? Чим саме мені подобається? Якщо подобається, то чому досі немає навіть законопроекту в Верховній Раді? Тому що війна йде. Тому що є домовленості з Міжнародним валютним фондом. Тому що ми дотаційна економіка. Тому що ми не встановлюємо правила зараз, коли це не наша економіка генерує гроші, а нам дають гроші. Тому що ми виплачуємо пенсії за рахунок інших держав. Тому ми повинні рахуватися, ось і все, з Міжнародним валютним фондом. Всі бояться ризики зниження податків. Хто? Міжнародні інституції. Всі бояться, так. Коли тобі дають гроші, що таке тобі дають гроші? Безкоштовно ж нічого не дають. Тобі дають транш і кажуть, хоч ти повинен повернути. Мало того слова, що ти повернеш. Ти ще повинен показати спроможності. І коли ти показуєш свої спроможності у час війни, коли великі ризики через виїзд бізнесу і втрату робочих місць, якщо ти це все показуєш, і при цьому ти хочеш знизити податки, а вже ж тобі ніхто не дасть такої можливості. Тому реформа правильна, реформа, подібна реформа, точно буде. Відновлення нашої держави бути повинно в системі найкращої в Європі, для того, щоб наша держава була привабливою для повернення і відновлення. Тому не тільки в податках, в багатьох важливих речах держава буде йти на зустріч до суспільства. Це факт. По-іншому неможливо повернути людину, яка, наприклад, в Польщі заробляє $1000, якщо в доларах казати, або 1000 євро, а у нас 500-600. Ти не повернеш цю людину. І тому будуть важливі різні фінансові новації і податкові включно. І тому ця програма мені подобається, але потрібно, щоб подобалось не тільки нам з вами. Після перемоги, так? Після перемоги. Суспільне, будь ласка. Віктор Пономарьов, Суспільне новини. Ви сьогодні неодноразово сказали, що саме членство в НАТО – це найкращі гарантії безпеки. А чи готові розглянути альтернативні підходи, за прикладом, як у Ізраїля чи Тайваню? Чи готові ми піти на компроміси, якщо нам дадуть задовольнять повністю всі наші потреби, але стратегічно це означатиме, що Україна не стане повноцінним членом? І от щодо формули миру, ви говорили, що, ймовірно, його можуть провести в липні, до саміту НАТО. Чи є вже деталі щодо дати, місця, кількості учасників? І чи підтвердили Китай, Бразилія та Індія? Ми могли би провести і в червні, але без кількох держав, які нам дуже потрібні. Я вважаю, що треба зачекати і все ж таки дотиснути ту кількість держав, яка нам потрібна. Нам потрібен результат. Це щодо формули миру. І якісь кроки щодо формули ми зробимо. Ми зробимо ще до цього моменту, але коли буде саміт, коли кілька держав будуть готові. Відповідні держави, про які ви сказали. І так воно і є. Гарантії найкращі, я вважаю, НАТО. Не все від нас залежить, але багато. Я вважаю, що багато від нас залежить. Чого? Щодо вирішення цього питання. А те, що є у Тайвань
чи формат ви маєте на увазі, ізраїльська модель гарантій. На мою думку, ми можемо це мати на сьогодні вже без проблем. Це на мою думку. Тією інформацією, якою я володію. Але я вважаю, що це несправедливо. Просто несправедливо. Тому що у тих держав, про які ви сказали, трішки інша історія. Ось. Тому я вважаю, що ми заслуговуємо на те, щоб окрім таких гарантій безпеки, вибачте, якщо це нахабно для когось звучить, щоб ми мали змогу у майбутньому мати шанс бути членами НАТО. ОБОС. Доброго дня, пане президенте. Олег Сухар, оглядач. У мене два короткі запитання. Перше про коаліцію винищувачів. Теоретично розглядали запитання використання західних пілотів, відставників і західних аеродромів, наприклад, польських? Оскільки ж не боїмося Росії, вже ж можна. Не боїмось, але ми-то не боїмось. А є хтось, хто боїться? Теоретично можливо, але не зараз. Чи взагалі неможливо? Ні, знаєте як. Можливо все, але не про все можна говорити. Розуміло. Друге коротке запитання. Ми бачимо, як в Кремлі підгоряє після рейду російського добровольчого корпусу і легіону «Свободна Росія». А ви, як Верховний Головнокомандувач, не виключаєте, що після виходу на кордон 91-го року підпишете указ про введення військ українських в Росію для демілітаризації і, можливо, депутінізації? Ні. Не виключаєте? Це я залишу вам. Чекайте, я ж не президент. Можете, ви будете наступним. Боже. Україні не потрібно воювати, і це потрібно, щоб ми з вами говорили і комунікували з суспільствами інших держав. Україна не воює з Російською Федерацією, не воює на території Російської Федерації. Україна воює виключно на своїй незалежній території і деокуповує виключно свої землі. На цьому крапку. Ми не починали війну, нам нічого зайвого не потрібно. Ми не збираємось нічого ні у кого забирати, але не готові віддавати своє, тому і воюємо. А якщо були б готові віддавати своє, не воювали б. Проблема ж Путіна ніколи не дінеться. Це ж проблема Путіна. Уточнюючи, а якщо чи розглядаєте буферну зону все ж таки, і тоді на чиїй території, і як один з пунктів гарантій безпеки? Україна не збирається захоплювати територію будь-якої держави. І це найголовніше, що повинні ми з вами розуміти. Все це впливає на як наставлення до нас, як до майбутнього члена НАТО або нашої майбутньої цивілізованої держави. Якщо ми хочемо бути в Євросоюзі, хочемо бути в НАТО, або якщо ми хочемо, щоб нас розглядали, то ми повинні себе поводити відповідно. Ось і все. Маленьке уточнення. Чи західні уряди звертались до вас щодо західної зброї на території Росії? А ми не використовуємо зброю на території Росії, тому до мене ніхто не звертається. Ми Україна, будь ласка. Пане президенте, Олена Чернікова, телеканал «Ми Україна». Повернемося до подій на Білгородщині. Ми знаємо, хто за них взяв відповідальність і знаємо, що там щось там відбувається. Події на Білгородщині. А, окей. Бачимо, що другий тиждень щось там в них дуже активно. І з цього питання, чи зараз ви безпосередньо з західними своїми партнерами, своїми колегами, лідерами держави обговорювали питання майбутнє Росії? Чи є з приводу цього якісь консультації? Яка наша точка зору, яким ми бачимо майбутнє Росії? І наскільки воно співпадає із точкою зору наших колег? Зокрема, представників Сполучених Штатів Америки, Великої Британії. Оце є наріжним каменем. Чи про це просто бояться говорити? Дякую. Ні, ну, мені здається, що, в принципі, це важливий тренд, що лідери почали говорити про майбутнє Росії. Я в цьому, безумовно, бачу якраз позитивні сигнали.
Коли говорять про майбутнє Росії, це говорить про те, що не Росія говорить про наше з вами майбутнє. І мені здається, що це потужність нашої держави і рішення світ зробив в цій війні, світ обрав рішення. Я не говорю завдяки кому, чому, я не хочу нікому зараз медалі давати, але це дуже важливо. Завдяки, скажімо, народу України. Мені здається, це буде справедливо. І це важливе рішення. Я вважаю, на сьогодні це найголовніше рішення. Світ зробив вибір. Більшість світу. Так. Більшість світу. Для нас, в нашому уявленні, все ж таки світ. Це перше. Друге, коли світ робить такий вибір, він починає думати, як жити далі. І це абсолютно нормально, це справедливо, тому що не тільки є питання України. Ми також повинні бути з вами адекватними. Є багато питань у світі і у держав. І вони думають, як вони будуть жити з цим, з іншою Росією, з іншим форматом керівництва Росії, з іншим безпековим союзом. Іншими умовами в цілому. Це також позитив. Я в цьому бачу позитив. А мінус в цьому тільки один. Це іноді такий сигнал щодо слабкості. Може, навіть це не слабкість, а люди шукають, як вийти з цієї ситуації Росії. Розумієте, да? Тобто вони ті чи інші коло міжнародних партнерів будуть шукати, як Росії вийти з цієї війни. В цьому є мінус, який, тому що ми, ну, не хочеться за наш рахунок, щоб це знаходило вихід, розумієте, так? І я роблю все, щоб не давати цю можливість. Тому в таких розмовах ми приймаємо участь. Такі теми підіймаються. Ми достатньо категоричні в цьому напрямку. А ваша позиція? Не за рахунок України. І це не загальні речі, а дуже конкретні речі, які іноді підіймаються з лідерами. Але їх все більше і більше, і це говорить про те, що так, це ризик безпосередньо, але все ж таки я в цьому бачу більше позитиву. Ваша позиція переговори з жодних переговорів з Путіним так і лишається незмінною? Так. Дякую. Можна невеличке уточнення, дуже маленьке. І все ж таки, ваша позиція, що Росія має бути у кордонах 91-го року, чи менше після того, як закінчиться ця війна? От в контексті цього. Україна повинна бути згідно кордонів 91-го року. Уніан, будь ласка. Михайло Гницький, Уніан. Знаєте, мені здається, нам... Я, вибачте, я хочу вам деякі речі сказати. Мені здається, нам треба сконцентруватися на наших кордонах і нашій землі. Не вирішувати долю інших держав, тому що все це закінчується так, як закінчиться у Росії. Коли ти лізеш в іншу державу, хто б вона не була, ворог, партнер, в будь-якому випадку, коли тебе туди не запрошують, коли тобі здається, що ти щось таке важливе для світу робиш, все закінчиться, мені здається, не дуже добре. Мені так здається, тому що, ну, всі імперії закінчуються однаково. Всі розваляться в тому чи іншому виді тощо. Давайте будемо учасниками відновлення нашої землі. Давайте витратимо час, гроші на безпеку нашої землі. Розумієте? А не займатися іншими державами. Дуже не хочеться. Я так вважаю. Я просто знаю, які ризики. Якщо ми хочемо бути серед країн в тих альянсах і союзах, яких ми хочемо бути, то там так не вийде. Бо там ніхто не порушує кордони інших держав, щоб не було. І нам треба ще перемогти. Ми переможемо, але нам треба. І коли ми так впевнено говоримо
Ми завтра переможемо, розуміємо, повинні зрозуміти, що ми втратимо людей. І якщо навіть хтось думає про те, що ми підемо далі, ми підемо далі. А хто піде? Якісь люди, які підуть далі, вони ж також загинуть. Тобто, яким чином ми збираємося це зробити? Просто сказати, йди вмирай, тому що ми хочемо всьому світу показати, що ось ми ще щось там десь показали їм. Я вважаю, що це несправедливо до людей, просто до сімей. У нас зараз люди воюють і віддають життя за своє. І саме за своє. Ну, мені так здається. А там як буде? Михайло Ганицький, УНЯН. Після такої відповіді моє питання трохи, мені здається, буде не в тональності. Але все ж, що могло би зменшити наші втрати також, да? І ви вже згадували про партнерів, які, на жаль, все ще хочуть вести бізнес. От найбільший наразі енергетичний торговельний партнер Росії – Індія. Да? Я знаю, що дуже велика робота, ми всі знаємо, ведеться в цьому напрямку, але все ж за вашими відчуттями, прогнозами, наскільки реалістично змусити або переконати Індію доєднатися до санкцій проти Росії, як швидко це може статися, і що ми для цього повинні робити або робимо? Дякую. Відповідь на минуле запитання ніяк не пов'язана з тим, що ви запитали. Да. Може, я не так був зрозумів, мене не так зрозумів. Я мав на увазі, що моє питання трохи дивно звучатиме після тієї відповіді. Ну. Ні, зовсім не дивно. Знов таки, я не розумію, як це пов'язано. Тобто, ми повинні ізолювати Росію економічно так, санкційно так, щоб у неї не було можливості атакувати тебе потужною зброєю так, щоб у тебе були винищувачі, щоб у тебе флот був сильніший, ніж у них так. Але відправити своє військо в Росію – це інше просто. Я хочу, щоб ми розуміли просто. Да. Це так, тому що якщо ти член НАТО, тобто це неможливо. Тоді треба не бути членом НАТО, вирішити по-іншому. Тобто я хочу бути зрозумілим. Не можна бути в Євросоюзі і в НАТО і вирішувати ось так питання. Ось я про що. Якщо ми не йдемо туди, тобто тоді інша розмова. Окей. Тепер це про реальність, не про те, що хочуть хтось почути або не хоче почути. Це реальність, вона така. Щодо санкцій, це ніяк не пов'язано. Санкції треба тиснути. Ми повинні зробити все, щоб Росія потім не відновила виробництво технічне, щоб у нас не було ризиків, щоб ми були дуже потужними. Все це так. Ми повинні застосовувати відповідну дипломатію до багатьох країн. І не тільки питання в Індії. До Індії так, треба говорити. Я хотів з вами поділитися, напевно, поза ефіром, питанням санкцій. Тут все відверто. Не тільки Індія. Питання до Індії, питання до Китаю, питання до деяких європейських держав, питання до представників Латинської Америки, питання до Туреччини. Різних санкцій і як з цим працювати. Ми повинні працювати так, щоб вони вводили санкції. Це дуже складно. Їм сьогодні це невигідно. На жаль, для нас з вами це війна і втрати. А для когось це економіка. Ну і тут можна тільки тиснути, думати, щось на щось міняти. Там, пов'язане з зерном тощо. Так? Тобто, знаходити можливості. Тільки ось так воно не вийде. Не з усіма це працює, скажімо так. Щодо санкцій, ну, якщо можна, ще окремо поговоримо. Угу. І ICTV. Дякую. Тетяна Наконечна, питання в мене внутрішнє і наболіле. Наші поранені захисники, які лікуються понад 2 місяці, виводяться за штат і отримують 800 гривень на місяць. В середньому, є й менше. В першому читанні був ухвалений законопроєкт 9342, де пропонується збільшити ці виплати і давати їм по 6 тисяч на місяць. Але очевидно, що цього замало, це мізер.
Питання до вас, як ви бачите вирішення цієї проблеми, адже тут йдеться не тільки про гроші, це про гідність людську і це про ставлення держави до своїх захисників, які були їй потрібні, поки мали здоров'я, а далі що? Таке питання. Відповідаю. А далі наступне. Я вже звертався з цим до наших військових, до командувачів і до Генштабу. І до главкома. Вакансій у них дуже багато. У командирів є вакансії. Є вакансії в армії. Треба повертати цих людей, знаходити їм місце, ту чи іншу роботу. А вже ж людина без, вибачте, на якийсь наш герой, якщо у нього немає кінцівки, він втратив заради нашої держави, держава йому повинна дати відповідну роботу, яку ця людина може виконувати. І ця людина буде заробляти відповідні гроші. Мені здається, що це важливо. Я не знаю, з усіма, з ким я спілкувався, з пораненими, з усіма. Всі хочуть повернутись і мати роботу. А їх робота – служити державі. Якщо він зараз не може через поранення стріляти, він повинен мати іншу роботу. Просто виникає ситуація, на фронт вони повернутися не можуть тимчасово, поки вони лікуються. В тилу посади для них немає, не існує фізично. На цивільну роботу вони не можуть піти, бо вони військові, вони не мають права. І от ця людина просто підвисає в повітрі. Так, а їй потрібно лікуватися дуже часто власним коштом і сім'ю свою утримувати. Вони хочуть повернутися, більшість, це правда, але от на час... Мені здається, що те, що я говорю, мені здається, це слушна пропозиція. Якщо ні, ну скажіть, давайте проговоримо який ще варіант. Треба людину або не тримати в армії і дати можливість знайти роботу, або людині дати можливість заробляти в армії. Мені здається, що моя пропозиція дати можливість краще, ніж просто людину викинути на вулицю. Так мені здається. Ну, я не знаю інших виходів, чи вони існують. А як це зробити? Це ж потрібно прямо законопроєкту або підзаконним нормативним актом. Я вважаю, що сьогодні, і ще раз, я вважаю, що не потрібні ніякі закони для того, щоб людину повернути в армію. Щоб у людині дати роботи, щоб людина була в командному пункті або ще чимось займалася. Не обов'язково бути на першій лінії фронту і воювати. Можна зробити це перше. Друге, можна змінами відповідними, відповідні рішення законодавства. До речі, я думаю, що це може бути рішення навіть не законодавства, рішення всередині армії можуть бути. Ну, в будь-якому випадку, я почув, підніму перед військовими це питання. Шановні колеги, чи залишилися запитання, вибачте за тавтологію, які залишилися без відповіді? Мені здається, є одне таке, як от англійці кажуть, як слон в кімнаті, якого ніхто не хоче помічати, хто поставить це запитання. Це ти щось хочеш запитати про? А? Не про боксера. Давайте, це буде останнє тоді. Вже тривалий час вашого рішення чекає закон про містобудування 56-55. Була петиція, яка дуже швидко, рекордно швидко набрала потрібну кількість голосів за вето. Ви не наклали... А яка була петиція? Я забув, вибачте. Петиція, щоб підписувати? Щоб накласти вето. А, щоб накласти вето. Ви не накладаєте вето і ви не підписуєте цей закон, і це вже тривалий час тягнеться. І загалом таких законів близько 30, на яких ви, які зависли в повітрі, чекають на ваше рішення. Коли буде рішення, зокрема, по 56-55 і по інших? А як ви відноситесь до цього закону? Ну, я категорично проти. Хочете, але запитати, громадянин... хочете запитати керівників громад? Половина мерів каже, що це буде чисто і не буде корупція. А інша половина, в більшості своїй, це великі міста, говорять, це забираються повноваження від мерів. Ну, я запропонував нашій команді, будь ласка, зібрати для мене мерів обох сторін і з ними поспілкувати. Вето я вже накласти не можу, час пройшов. Тому мені потрібно зібратися з керівниками тих чи інших громад і поспілкуватися, розібратися в цьому питанні. Вся проактивна спільнота каже, що насамперед історія про виділення землі і можливості, не землі, а можливості будувати, і на цьому заробляють деякі керівники міст.
Я не знаю, чи це правда, чи ні. Ну, з іншого боку, інша частина проактивної спільноти каже, що це закон інтереса будівельної мафії. Я кажу, що це треба посперечатися. У мене через ті речі, якими я займаюся, у мене не було часу почути обидві сторони. Я хочу їх покликати і проговорити, що це буде, які будуть наслідки. Дякую. Шановні колеги, наш час, на жаль, добігає кінця. Якщо, може, є якісь там короткі запитання, уточнення, давайте завершимо поза камерами, а ми на цьому завершуємо. Дякую всім дуже. Дякую.